Сергій Лещенко пише блог. Ай-яй-яй, значить, є підозри в австрійської прокуратури до голови адміністрації президента Ложкіна. Тисячі перепостів, лови злодія і так далі. В нас сьогодні суспільство, це треба визнавати, воно на це реагує. І, в принципі, Ложкіну доводиться запрошувати журналістів з Австрії та 50-те. Тобто, вкид певної інформації. Проходить 2 місяці, маємо документ, де сказано, прокуратура австрійська не мала підозри. Вона здійснила перевірку по Ложкіну. Я його не захищаю, я особисто не знаю. І претензій немає. Далі пустота. Ніяких вибачень, нічого, це вже нікого не цікавить. Інформація оприлюднена. Тепер я з радістю прокоментирую Ложкіна. Чехії і Швейцарії. Та сама ситуація. В 2013 році почалася перевірка по пану Мартиненку. В Швейцарії законодавство, що якщо громадянин Іванов, чи Штубер, чи Друбер пише заяву, відкривається перевірка. За ці 2 роки ні швейцарська, ні чеська, зараз ні українська прокуратура ні разу не визвали громадянина Мартиненка на допит, не надали йому ніяких претензій за 2 роки, нічого. Мартиненко сьогодні говорить, я готовий давати будь-які покази будь-якій прокуратурі. Більше того, він не оголошений в розшук. Він вільно в'їжджає в Європейський Союз і так далі. Триває перевірка. Швейцарська прокуратура звертається, там щось пише і так далі, але ніяких фактів не наводиться. Завтра, через рік чи через 5 років, знову ми отримуємо, як з Ложкіном, інформацію про те, що немає претензій і пустота. Натомість пан Лещенко говорить, складайте мандат. Ні, я не кажу, пан Лещенко говорить, ідіть з поста, значить, керівництва комітету паливно-енергетичного. Після того, як Мартиненко блокує Фірташа і Григоришина по облгазах, так чи ні? По тій поправці, коли забирає в олігарха Григоришина, в олігарха Фірташа управління мережами. Тобто він їм лишає, ми як парламент підтримуємо цю поправку і лишаємо всього-навсього будиночок на курих ножках, вибачте, але не управління і так далі, тому подібне. Тому, пане Сергію, на жаль, в нашому суспільстві можлива маніпуляція. Коли ти даєш, чи будь-то інший, хто має певний авторитет в суспільстві, лови злодія, далі ситуація не отримує, а це не українська прокуратура, швейцарська чи чеська, продовження, чи австрійська, як по Ложкіну, і тишина, і спокій. Але, на жаль, інформація оприлюднена, навколо цього обговорення йде, і вже по факту до людини прив'язують.